Ёб твою, бля! Looking at me like you want my man. What the fuck? Так, Зай, там ноутбук, скачані всі сезони один за всіх, і парусарі стосується кожного. Powerbank. На тобі павербанк. Давай, ми тебе чекаємо. Вагітну 16 є? Ні, сьогодні її там. Я як завжди не те просив. Всьому, вот этот кренделек, которому в британской деревне поставили памятник. Жители английской деревни Ролл-Реджес в графстве Уэст-Медлендс установили в центре своего поселения на улице Белленд статую ВВ с головой характерной формы. Надпись на постаменте гласит «Belland of the Year», что можно перевести как «За***па года». В темноте мы пляшем, да, пьем мартини, пьем, и нам тут любили, да, не за... Я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служити. Слухай, ти що, кончена? Нащо ти відео зі мною виставила в TikTok? Ні, ти точно кончена. Значить так. Я зву свого парня і завтра йдемо на забів біля АТБ в 16:40. Слухай, ти що, кончена? Нащо ти відео зі мною виставила в TikTok? Ні, ти точно кончена. Значить так. Я зву свого парня і завтра йдемо на забів біля АТБ в 16:40. Тьоша, сказала, що нема місць. Тільки через тиждень можна записатися. А як же ж мені це спати? Ну потерпіть, ну пожалуйста, ну що я зроблю? Я ж не хотів. Тиждень? Да. Ужас. А що це у вас під носом? Ну, яйця позасихали. Та сильніше тріть. Та ні, сильніше. Нема? Нема. Ну, добре тоді. А що це ти ще приніс мені? Погладити мені футболочку. Ну, взагалі вже здіваєшся, чи що? Нормально. Как понять в Германии, что в доме живет гомосексуалист? Они выставляют вот такие флаги.